такої ситуації. Сьогодні ми з вами тут всі присутні на, як наші колеги назвали його, так названому маніфесті, який проводиться, це всесвітній день боротьби з насильством. Це 16 діб без насильства, які проводяться у всьому світі і в нашій країні також. Місто Дніпро приймає дуже активну участь во всіх програмах фонду протидії проти насильства Організації Об'єднаних Націй. Місто Дніпро – це один із перших міст, які, де національної поліції були создані ситуаційні кімнати для розмов з жертвами насильства. І сьогодні на цій акції ми з вами зразу і мешканці міста, і ми всі разом можемо написати наші пожелання, які потім лягуть в соціальну рекламу, яка буде создана фондом ООН протидії проти насильства. Получається так, що кожен мешканець, кожен, хто напише, буде участвувати в написанні цієї соціальної реклами.